Єремєєв був сильний, серйозний супротивник в спорах, надійний партнер в спільних справах, як то кажуть, і такий досить потужний стратег все-таки в нашій державі, в нашій системі, зі змінами векторів, кольорів і так далі, і втримати бізнес, і будучи на вершині Олімпа політики, ну, це досить складно. Тому можу сказати, що дійсно потужна людина. Наші діти були хто в полоні, хто поранений, хто безвісти зниклий. А в Київ ми приїхали, і Єремєєв дуже багато підтримали. Приїжджали додому, зустрічали, як моя дитина прийшла з полону. Я дуже-дуже вдячна їм і дуже шкодую, що так сталося. Великий їм уклін за те, що вони зробили доброго. Звісно, людина не сонце, всіх не обігріє. Може, комусь він догодив, може, не догодив, але як люди, хай в бізнесі, хай як, але вони не кинули простих людей. Дякую їм за те. Ігор Миронович дуже нам допоміг, неоднократно, неодноразово допомагав. От. Тому ми приїхали сказати йому останнє дякуємо. Дуже гарна людина. Незважаючи на те, що говорить там всяке про багатих людей, що там вони, скажімо, погані, то все, ну він був дійсно людина з великої букви, який ну, чим міг і не міг, і допомагав, і привозив і форму нам, і добрим словом, навіть тепловізори, і в кого які були проблеми там сімейні, такого там плану всяке буває, він допомагав особисто. Хороший був. Чоловік, настоящий мужик. Ну, він багатьом допомагав, багатьом влажував свої гроші, звісно, дуже шкода. Людини співчуваємо рідним, близьким, всім, хто його любив, всі ми його любимо. І дуже-дуже шкода людини, дуже шкода, що така смерть нього. Доступний був, такий простий. Ви його особисто знали? Так? Я його особисто знав. Він допомагав, якщо пообіцяв, то він вже виконував це, що пообіцяв. На самому початку прийшов молодий бізнесмен на Волині, в мене округ тут. І ми дуже плідно багато років співпрацювали. Якщо сказати, скільки він зробив на своєму потім окрузі, він заразився якось політикою, це одним реченням не скажеш. Мабуть, немає такого села в його окрузі, де немає його внеску. Для мене це особиста велика трагедія, бо він одноліток з моєю донькою, і я його називала завжди сином. І для мене це страшно велика трагедія. І я думаю, що, як казав сьогодні священник у храмі, що Господь його покликав робити якісь добрі справи там. Інакше змиритися з цією смертю не можна ніяк. Я просто не вірю. Тому про спогади говорити зарано. Це був мій товариш. Я завжди вважав за молодшого брата. Він сприймав мене як старшого брата. Тому, розумієте, я думаю, як серця тут всіх людей, мої настрої. Тим більше, що два дні тому я в своїх руках тримав його долоні, теплі. Відчував биття серця.
спочатку все обірвалось. Ми були впевнені, що кризу подолано. Ми були переконані в тому, що все буде добре. Я говорю про майбутнє. Я не хочу говорити про минуле. Чоловік приходить на цю землю, уходить і залишає після себе пам'ять, якісь добрі діла. І от практично з юного віку, прийшов достатньо юним чоловіком в парламент, він завжди робив щось добре для людей. І от то кількість людей, які сьогодні прийшло, независимо від політичної ситуації, від політичної приналежності, сказати йому спасибо за те, що він був рядом з нами, це показатель того, що добрих діл у нього було достатньо. І в складні хвилини він завжди вмів прийти на допомогу. Його не треба було звати, він приходив сам. Я приїхав за покликом душі і серця проститися з Ігорем Мироновичем. Як з людиною, яка не тільки для Волині є знаковою такою фігурою, а це людина така загальноукраїнського масштабу, людина, яка поєднала в собі і здатність до великого бізнесу, здатність до політики, і саме головне – людяність присутня була у Ігоря Мироновича. На мій погляд, Волинь втратила дуже багато в балансі політичних сил. Тому що завжди розвиток є там, де є баланс. І сьогодні цей баланс порушений. Я сподіваюся на розуміння людей, на те, що вони не будуть зараз десь іти в якісь інші сторони, там по інших політичних оцих силах, бо буде тут у вас і перетягування, і все, як воно завжди буває. От, я вірю в мудрість волинян. Не можна нечесними методами робити хороші справи. Тоді ці справи будуть нечесні. І моє це в цьому переконання. Це такі декілька тижнів проведу безпосередньо в окрузі. Я вас запрошу тоді, ви бачите, як ми працюємо. Добре? Дуже дякую. Добре, ще раз на все. Добре, побачення.